Добрий вечір. В ефірі каналу «Кіровоград». Новини день за днем. Мене звати Яна Семенюк. І сьогодні у випуску будемо говорити про таке. Кропивницький не підтримали. За перейменування Кіровограда на честь корифея українського театру проголосували 10 депутатів. Остаточне рішення за парламентом. Декілька питань і рішення готове. Кіровоградські психологи створили експрес-тест для бійців. Кіровоградська продукція зацікавила науковців. Єдина на всю країну лабораторія сільськогосподарських машин досліджуватиме техніку червоної зірки. Деталі у випуску. Кіровоградські депутати проти Кропивницького. Під час сьогоднішнього засідання сесії міськради народні обранці не підтримали перейменування обласного центру в Кропивницький. За таку назву міста проголосували 10 депутатів. Які питання ще розглянули, розкаже Інна Примак. На початку засідання зареєструвалося 35 депутатів, відсутніх восьмеро. Спочатку затвердили порядок денний. Пропозицію Андрія Табалова про звіт заступників міського голови в нього не включили. Затверджено. Переходимо до розгляду першого питання про депутатські запити депутатів міської ради. Майже дві години розглядали депутатські звернення. Потім проголосували за те, щоб на 50% звільнити від квартплати сім'ї загиблих афганців. Майже одноголосно підтримали і те, щоб реєструвати в місті переселенців. Законодавча колізія не давала змоги нашим переселенцям отримувати кошти. А це і жінки, і діти, і пенсіонери, тобто всі категорії населення, які у нас проживають. Завдяки цьому рішенню вже з понеділка переселенці отримуватимуть штампи про реєстрацію, а це дасть можливість одержувати соціальні виплати від держави. То, що сьогодні на сесії єдиним голосуванням депутати проголосували за те, щоб продлити нам справки, і щоб заработав 119-й кабінет, я лично від наших 12 тисяч переселенців хочу виразити благодарність Райковичу Андрію Павловичу за те, що він прийняв самые большие меры для того, чтобы состоялась эта сессия, и всем депутатам, которые участвовали в этом процессе. Після понад двох годин роботи депутати розійшлися на обідню перерву. Після неї на двох обранців поменшало. Ухвалили цілу низку міських програм, серед них регулювання чисельності безпритульних собак. Передбачаємо ряд заходів, в тому числі організації служби по відлову бродячих тварин, ведення обліку реєстрації безпритульних тварин, розробка і затвердження положення про регулювання і вилов безпритульних тварин. Потім перейшли до розгляду питання перейменування міста на Кропивницький. Спочатку дискутували громадські діячі. Ще за 20 років до появи назви «Лисавидград» з'явилась назва, яка вважалась українською через те, що її дало та використовувало україномовне населення. А вже пізніше, у 1918 році, разом з затвердженням державних символів, які є символами сучасної України, герба Тризуба, блакитно-жовтого прапору, гімну Чубинсько-Вербицького, відбулося офіційне затвердження назви «Лисавид». Відповідно до закону від 6 березня 1918 року назва «Єлисавет» стала офіційною в УНР. Я вам, друзі, Ахтун. Кропивницький створив перший професійний, тобто як бізнес, самодостатній театр, який визнали взагалі на території російської тоді імперії. В тому числі царська родина, яка допомагала будувати театр наш. По тому дискутували і депутати. На мою думку особисту, що Кропивницький – це дійсно та нейтральна назва, яка може все-таки заспокоїти наше суспільство. Більшість людей, з якими ми спілкувалися, вони або взагалі не підтримують жодну назву, або просять повернути історичну назву. Це аж ніяк не Кропивницький. Говорили про нову назву понад 40 хвилин, потім голосували. За те, щоб назвати місто Кропивницьким, проголосувало лише 10 депутатів, проти 23. Після цього засідання сесії перенесли на вівторок. Інна Примак, Сергій Баранюк, день за днем. Забарикадувалися. Неподалік Кіровограда двоє водіїв перевантажених фур зачинилися в кабіні і не відчиняли двері правоохоронцям. 5 вантажівок, що перевозили зерно, зупинили вчора ввечері представники Укртрансбезпеки та облавтодору. Керманичі фур відмовилися надати документи і пройти ваговий контроль. Згодом троє водіїв таки показали документи на вантаж. З'ясувалося, що фури зареєстровані в Дніпровській області. Зерно вони завантажили в Кіровограді і мали доставити його в Бобринець. При допустимій нормі в 40 тонн машини важили 56-57 тонн. Порушникам загрожує штраф у євро. Водії від коментарів відмовились.
Згідно даного нашого нормативу, ми повинні зважити, провести розрахунок за пройдений кілометр. Розрахунок залежить від процентного відношення від допуска. Учасник АТО з Олександрії Леонід Химишинець виборює в суді право на земельну ділянку. Чоловік пройшов Дебальцеве і має бойове поранення. Позов у суд про скасування запису державної реєстрації земельної ділянки бійцю подала Олександрійська міськрада. Позивається до управління Держгеокадастру в районі. Вважає, що саме воно порушило права територіальної громади, зареєструвавши ділянку учаснику АТО за принципом мовчазної згоди і не погодивши проект землеустрою у виконавчих органах міської влади. На перше засідання Кіровоградського окружного адміністративного суду учасника АТО прийшли підтримати побратими. Втім, засідання не відбулося. Не з'явився сам суддя. Розгляд справи перенесли на 14 червня. Голову суду та заступника було запрошено до Ради суддів України. Вони вчора дізналися, що сьогодні буде розгляд. І так, повідомити вас завчасно не було можливості. Хочемо справедливості та отримати те, що належить за законом. Все було згідно чинного законодавства. Я розумію, що така норма мовчазної згоди була застосована перший раз для міської ради, то вона трошки в шокі від цього, що без їхнього дозволу можна розробляти проєкти. Хочу сказати, що ця мовчазна згода була зареєстрована всіми нашими законотворцями, депутатами спеціально для того, щоб спростити процедуру видачі земельних ділянок там в містах, і взагалі громадянам. На Кіровоградщині створили експрес-тест для бійців АТО. Волонтери в одній брошурі скомпонували найголовніші питання, за якими кожен учасник бойових дій може самостійно визначити, чи потрібна йому психологічна допомога. Володимир Кияшко до неоголошеної війни з Росією займався невеликим бізнесом. На Сході свою службу розпочав у 34-му батальйоні. За любов до музики здобув позивний «Маестро». Під час одного з обстрілів поблизу Горлівки отримав поранення в руку. Зараз проходить реабілітацію в Кіровоградському госпіталі. Говорить, для психологічної адаптації найголовніше – підтримка родини та друзів. Щоб зняти ту нагрузку, зрозуміло, що чоловік, где-то там в душе, в середине он понимает, что ему очень тяжело, что он с чем-то не может бороться, но он не знает, не может найти выход. І для цього треба спеціаліст. Медики кажуть, що лікування може складатись від простої бесіди до довготермінової і багатомісячної реабілітації. Виходячи з практики так званих афганського та югославського синдромів, проблема медико-психологічного лікування буде актуальною ще мінімум 15 років. На сьогоднішній день понад 8 тисяч перебуває на обліку свіжої учасники бойових дій. На превеликий жаль, статистика показує, що 60-70% взагалі по Україні і по нашій області потребують психологічної допомоги в тій чи іншій мірі. Зіткнувшись із проблемою, що бійці АТО часто не бачать в собі психологічних недугів і соромляться зустрічатися з фахівцями, волонтери з психологами створили експрес-тест. Викладені в ньому питання затвердили в Міністерстві охорони здоров'я. З одної сторони листівки – це тест, пройшовши який військовослужбовець може визначити, чи потребує, чи не потребує психологічної допомоги на даному етапі. І з іншої сторони, це телефони і адреси тих організацій області, в які потрібно звертатися за допомогою. Надрукували таких листівок 3000 екземплярів. Волонтери потурбували, щоб ці листівки були розіслані по всіх районних комісаріатах. Отримують їх і пацієнти госпіталю. У тесті 7 питань, на які треба дати відповідь – так або ні. Також на листівці зазначені подальші дії бійця після проходження тесту. Підбити підсумки, якщо вийшло більше 4 так, то вам звернутися за допомогою фахівця-психолога. Дивимось, в мене 1, 2, 3. Незважаючи на, допустимо, результати цього тесту, я вважаю, що особисто мені потрібна допомога фахівця. Якщо у людини виникли симптоми, які не були притаманні до цього – тривожність, безсоння, апатія, агресія – то лікарі радять не затягувати і звертатись до спеціалістів. Вам там забезпечить проходження профілактичного медичного огляду, і фахівець вам допоможе як з медичними проблемами, так і психологічними. Я просив би не зволікати. Чому? Тому що ми маємо досвід, люди, які відмовилися в допомозі і підтримці на ранніх етапах. Зараз
ці проблеми їх доганяють, нас доганяють. І ну, надавати допомогу в гострому періоді значно легше, чим потім запущений. Демобілізувавшись із 34-го батальйону, пан Володимир не зміг сидіти без діла. Спочатку службу продовжив у військкоматі, а згодом підписав контракт і потрапив до 57-ї бригади. Психологічну розгрузку знайшов у тому, що пише пісні і виконує їх для побратимів. Ми вистоїмо, і нас пугати не треба. Пусть град землю рівняє Тюрікон. Мы не отступим, мы с Кировограда. 34-й батальон. Мы не отступим, мы с Кировограда. 34-й батальон. Сергій Михайлін, «День за днем». Зразки кіровоградської сільгосптехніки тепер досліджують столичні студенти. У Національному університеті біоресурсів і природокористування запрацювала унікальна лабораторія ґрунтообробних та посівних машин. Ініціатором та інвестором її створення став кіровоградський машинобудівний завод «Червона зірка». Аби ще більше заохотити майбутніх фахівців до навчання, їм показали і саме виробництво. Близько півсотні київських студентів приїхали в Кіровоград, аби на власні очі побачити весь процес виготовлення сільгосптехніки. До екскурсовода уважно прислухається і першокурсниця Альона. Вона – майбутній інженер-конструктор. Ми приїхали сьогодні сюди на екскурсію, подивитися на сучасні машини, сучасні технології, узнати щось нове для себе, цікаве. Столичні гості кажуть, давно хотіли побувати на машинобудівному заводі гіганті «Червона зірка». Студенти навчаються на факультеті механізації у Київському виші, а тому з цікавістю роздивляються техніку та знайомляться з їхніми можливостями. Це універсальний свірлільний станок, тобто агрегатний свірлільний станок. Он за одну операцію мог, тобто за один ход мог робити 3 операції. Такі екскурсії їм необхідні, наголошують студенти. Так вони можуть не тільки вивчити, а й побачити весь процес виготовлення машин. Звертаю увагу, де працюють самі конструктори, які це все будують в програмах, в SolidWorks. І звертав на виробництво, як все працює, яка техніка. Відтепер досліджувати зразки техніки «Червоної зірки» вони зможуть і в своїй лабораторії у Києві. Її облаштували на базі університету. Там розположені наші образці тої техніки, яку ми производимо. Ну, не в тому виді, знаєте, як там вся ця сілка. Звісно, ми це немножко зробили менше, ми зробили спеціальні експонати, робочі експонати, на основі яких молоді люди можуть навчатися. В Україні така лабораторія єдина. Лабораторія, яку ми відкрили, абсолютно нічим не поступається, жодній європейській лабораторії. І, власне, напевне, оце дасть змогу підготувати конкурентоспроможних, освічених людей, які будуть не тільки копіювати щось, а будуть розвивати, розробляти те, чого ніде в світі немає. Захоплена екскурсією студентка Альона з нетерпінням чекає, коли вже зможе працювати у сучасній лабораторії. Ця лабораторія, вона для старших курсів. Перші курси там не вчаться. Ну, я сподіваюся, що ми теж скоро там будемо вчитися, і вона нам дуже допоможе, як для розвитку майбутнього спеціаліста. Подібні лабораторії планують відкрити і в інших навчальних закладах України. В яких саме, поки невідомо. Марія Староста, Анатолій Басистий, «День за днем». Кіровоград продовжують зачищати від незаконних кіосків. Нині взялися за демонтаж МАФів приватного підприємства «Інгуша». Дозвіл на експлуатацію цих павільйонів минув 7 років тому. За день комунальники демонтували 4 кіоски. Сьогодні приберуть ще стільки ж. Крім «Інгуші», в місті демонтують ще 3 незаконно встановлені МАФи. Вони розміщені самовільно, немає ніяких підстав на їхнє розміщення. І в тому, що у них не дуже сприятливий вигляд. Мистецтво ткацтва відроджують у селі Високі Байрики Кіровоградського району. Відновлювати давні ремесла взялася місцева вчителька. Ініціативу підхопили учні, вчилися в кращих майстрів області. Для втілення ідеї не вистачило лише матеріалів. Профінансувала проект Британська рада в Україні. Тепер діти самі дають майстер-класи із ткацтва. На одному з них побувала Марія Староста. У сквері козака Мамая юні майстри та майстрині тепер збираються щотижня. Опановують ткацтво. Серед купи дівчат вправно ниткою орудує і 6-класник Віталій. Робить подарунок.
Це буде браслетик маленький для моєї племянниці Улька, 2 годика. Виріб із ниток хлопець робить не вперше. Як дізнався про таке мистецтво, захопився ним відразу. І тепер не пропускає жодного заняття. Я тут заради уваги, ну, щоб тренувати увагу. На внимательність. Що треба не пропустити ні одну ниточку. І треба все правильно зробити. Раз через одну. І отак далі. Хто не тче, той витинає і вже навчає інших. Окрім ткацтва та витинанки, діти вміють гончарювати, вишивати, плести бісером і ще багато чого. Ну, якщо, наприклад, треба буде щось зашити або ще щось, то я зможу. Або зробити своїй дитині якусь гарну річ, то я зможу її не купити, а зробити своїми руками. Навчали дітей цього найкращі майстри Кіровоградщини. Ініціатор ідеї Тетяна Шевцова возила дітей на майстер-класи, а потім вирішила всі знання зібрати докупи і стала відновлювати стародавні ремесла у своєму селі. Так на базі школи утворилася етностудія, та щоб вона розвивалась, потрібні були матеріали. Саме для роботи студії історичної реконструкції нам потрібні були станочки, там нитки, ножнички, всякі бумаги, глина, тому що в студії історичної реконструкції завдання – вивчати стародавнє народне ремесло. А я походила, пошукала спонсорів, а потім з'явилася така можливість, і написали проекти. І пані Удача посміхнулася, виграла грант. Проект пані Тетяни у списку тих, що профінансувала Британська Рада в Україні за програмою «Активні громадяни». На грантові кошти дітям закупили всі необхідні матеріали для гончарства, витинанки і найголовніше для ткацтва. Останньому діти радіють найбільше. Я можу розвиватися, в мене буде більше інформації про таке ткацтво. І я зможу потім, як у мене будуть діти, розказати, що є таке ткацтво, можу я навчити. У мене є мрія, що я відкрию такий клуб, що буду вчити дітей. У майбутньому дівчина хоче відкрити власну ткальну справу. Ткацтво я ще, тільки оце навчилася робити браслетики, ще я хочу навчитися чехли робити для телефонів і продавати свої витвори. Ну, може не продавати, а просто віддавати тим дітям, які хворі, які нема батьків, сироток. Просто робити благодійні допомоги. Школярі розповідають, станок хоч і маленький, але на ньому можуть виткати все, що хочуть. Сумки, чохли, браслети. Свій браслет майже доробив і Віталій. В етностудії планують відроджувати й інші забуті ремесла. На майстер-класи запрошують усіх охочих. Марія Староста, Сергій Баранюк, День за днем. Наразі це все. Якщо у вас є цікава інформація, надсилайте нам повідомлення на адресу dsdnews@ukr.net. Я ж з вами не прощаюсь. Вже за декілька хвилин в програмі «Тема дня» ми спілкуватимемося з міським головою Кіровограда Андрієм Райковичем. Залишайтесь з нами.